привіт! В ефірі програма «Тінейджерські новини» і з вами я, Ліза Ніконюк. Ми розповідаємо тільки цікаві новини, які стосуються кожного тінейджера. Тож сьогодні до вашої уваги ми підготували такі сюжети. В Україні відсвяткували День писемності. Як стати майстром фотографії? Здобутки дитячої театральної студії «Пролісок». День української писемності в Херсонському академічному ліцеї імені Олега Васильовича Мішакова проходить 14-й міжнародний конкурс української мови імені Петра Яцика, в якому кожен ліцеїст має можливість проявити себе не тільки як мовознавець, а й відчути себе справжнім українцем. 9 листопада в Україні святкували День української писемності. Херсонський академічний ліцей імені Олега Мішакова не став виключенням. Він вкотре відкрив свої двері для конкурсу юних мовознавців. Людина, яка віддана і гідна своєму народові, яка демонструє свою вдячність, і в тому числі юні херсонці, які показують свою шану рідній мові, є справжніми патріотами своєї землі, своєї країни. Конкурс імені Петра Яцика – мовознавчий конкурс, але до уваги учасників було представлено і літературні завдання. Кожен ліцеїст мав можливість знову перечитати поезії Тараса Шевченка та відтворити у пам'яті твори Івана Франка. Також відкриття конкурсу не обійшлося без урочистої частини. Ліцеїсти змогли насолодитися звуками народного українського інструменту бандури та мали можливість поринути в атмосферу українського козацтва – завдяки пісням, які також пролунали на заході. Андрій Яценко, директор департаменту освіти і науки, молоді та спорту Херсонської облдержадміністрації, запевнив ліцеїстів у тому, що рідну мову слід шанувати. Той, хто володіє своєю рідною українською мовою, то його сприймають не тільки в Україні, його сприймають також і далеко за межами. І дуже приємно, коли буваєш в інших країнах, в Америці, чи в Канаді, чи в Ізраїлі, і коли люди, які проживають в цих країнах, також тебе зустрічають і спілкуються з тобою українською мовою, то розумієш, що дійсно це велика мова і цікавість до цієї мови зростає у світі. Конкурс української мови імені Петра Яцика має на меті піднесення української мови серед молоді, а також має виховати в учнях повагу до культури і традицій українського народу. Я вважаю себе патріотом своєї держави, поважаю минуле нашої держави і відчуваю себе частинкою цієї нашої великої дружньої сім'ї. У нас дуже гарна українська мова, я дуже її люблю, дуже люблю на ній розмовляти, пишаюся нею. Після завершення заходу ліцеїсти отримали конкурсні завдання та вирушили до аудиторії виконувати їх. З давніх давен люди цінували літературу та книжки. Наші бабусі, дідусі та батьки з великою повагою кажуть про письменників та про мистецтво слова. Але зараз підлітки витрачають більше часу на комп'ютерні ігри та на соціальні мережі. Інтерес до художньої літератури серед школярів останнім часом падає з надзвичайною швидкістю. Втім, читаючі тінейджери завжди були і залишаються. Все частіше педагоги говорять про те, що сучасну дитину вже в 10 років можна назвати підлітком, а от верхню межу визначити практично неможливо. Але ми спробували визначити улюблені книги підростаючого покоління різного віку. Підлітковий вік – період бунтарства. Тому рідко зустрінеш підлітка, що обожнює читати список літератури на літо. Із-за впливу інтернету та сучасних технологій навіть батькам тяжко змусити дітей зайвий раз відвідати бібліотеку. Але все одно залишились діти, які захоплюються літературою і не опускають книгу з рук. Найбільше, що спонукає дітей відкривати книги – це, мабуть, оцінка з літератури. Адже у школах є і українська література, і зарубіжна. Тому читати книжок потрібно багато. Вчителі та бібліотекарі мають власні думки та статистику. Але думка підлітків може відрізнятися від думки дорослих. Незважаючи на те, що сучасні підлітки нехтують літературою, все одно залишаються діти, які поважають мистецтво слова. І дуже хочеться, щоб всі тінейджери швидше відповідали на питання про улюблену книгу, ніж на питання про улюблену гру. «Останись мгновенье, ти прекрасна», – писав Йоганн Гьотте. Ці слова повністю підходять для мистецтва фотографії, адже фото – це і є мить, яка зупинилася, час, який застиг, спогади, переживання.
Сьогодні жодне свято не обходиться без фотографії. Весілля, дні народження, мандри, прогулянки. Можна побачити батьків, учнів, студентів та навіть вже посивілих старших людей, які ходять з фотокамерами. І дійсно майстри фотографії – ті, хто знають усі секрети якісного професійного фото, майстри своєї справи, талановиті люди, для яких фото – це життя. Для багатьох людей фотографування стало хобі. Просто знімати фото може кожен. І в реальному житті це відбувається повсякденно. Фотографії такого рівня прийнято називати роботами. І їх є безліч. Їх автори з гордістю показують їх своїм колегам, рідним та знайомим, роблячи наголос, що таке фото може зробити будь-хто. А хтось заробляє на цьому гроші, хтось фотографує та фотографується для себе. Якщо ви хочете навчитися фотографувати професійно, тоді вам до фотошколи. Дає більше 80% хороших знімків, коли ви знаєте свою камеру. Тільки з цією цілею, в принципі, можна вже йти навчатися. Люди, думаючи, що прочитав книжку там мануально, можуть зробити хороший знімок. Це не так, потрібно звертатися до спеціалістів, щоб вони все розказували популярно, доказуючи на примерах, показує, все це ізучає. Тут можна навчитися мистецтву фотографії, навіть якщо ви тільки вчора взяли у руки фотоапарат. Викладачі допоможуть вам розкрити свій талант і виробити власний стиль зйомки. Завдяки майстер-класам і додатковим курсам ви зможете набути нових навичок і помітно підвищити свій рівень. Приходять люди, які хочуть знімати свадьби, приходять люди, які хочуть навчитися знімати для себе. Є кому люди, які просто, как бы, нужно что-то в жизни ще, кроме роботи, к примеру, там, или дома. Вот поэтому контингент совершенно разный, люди бывают разные, и тут нельзя сказать, что когда-то кого-то больше, кого-то меньше. Фотография такое, в общем-то, ремесло, которое так или иначе может быть востребовано. Вот вы же видите, какие ниши есть. Вот, допустим, свадебная фотография, там, студийная фотография. Тож фотографуйте, самовдосконалюйтесь. Якщо вам вдалося чомусь навчитися, то й надалі працюйте над собою та не зупиняйтеся на досягнутому. Займаючись фотографією, знайдіть свій неповторний стиль, бо саме в цьому полягає мистецтво фотографії. Останні два тижні жовтня в Нікільському ботанічному саду проводиться парад хризантем. Більше 100 видів квітів, понад 300 квадратних метрів виставкового матеріалу. Відвідувачі кажуть, це просто диво. Парад готувався півтора місяця. Більше того, це вже третій парад хризантем, який влаштовує Нікільський ботанічний сад. Найбільш рідкісними представленими в квітковому параді є так звані чорна хризантема, хризантема лілія, а також квіти, які в народі називають павуча хризантема і соняшник за форму їхніх соцвітів. Варто зауважити, що Нікільський ботанічний сад – один з найбільших ботанічних садів України, в якому міститься одна з найбільших колекцій флори – від бамбука до гілі, від кактуса до секвої. Будемо сподіватися, що кожен телеглядач відвідає Нікільський ботанічний сад. 5 років тому на базі Херсонського академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша була створена театральна студія «Пролісок». Так, Ріто? Так, Микола. Тож давай завітаємо і дізнаємось, як живуть херсонські театрали. У студію приймають дітей та юнаків від 12 до 16 років. За час навчання вони мають ознайомитись та навчитись азам акторської майстерності, син руху, син мови, фехтуванню та хореографії. А зараз я хочу вам представити керівника студії, заслуженого діяча мистецтв України, режисера-постановника театру Натяжного Олега Степановича. Розкажіть, будь ласка, детальніше про студію. Ціль, яку самі ми собі ставимо, це не виховувати акторів, а виховувати, перш за все, культурну людину, яка розуміється на мистецтві, яка розуміється на якихось людських відносинах, на літературі. Ну і найголовніше, ми як за ціль свою поставили, щоб ми виховали найголовніше – це свого потенційного, прекрасного глядача. Я хочу стати певцом і думаю, театральна студія мені в цьому поможе. Красиво виступати на сцені, много спектаклів тут проходить. Це дуже увлекательно. Мені дуже подобається тут, і я хочу продовжувати. Коли я перший раз прийшла в студію, я была просто пропитана хорошими и позитивными впечатлениями. Много знакомств, много друзей, понимают все, общаются, помогают в трудные моменты. Море позитива, я довольна очень. Хореография очень, я бы даже сказал, очень влияет на будущее актера. Ведь актер, который не двигается, ну это, скажем так, актер радио. Мы на актера любим не только... Мы актера любим не только за его голос, за его внешность, но и за то, что он умеет хорошо, красиво двигаться.
Каждое движение актера должно быть воспитано. Оно должно подчеркивать его образ. Движение можно передать характер персонажа, настроение его. И хореографія – це, прежде всього, іскусство. Наразі творчий колектив студії «Пролісок» працює над виставою «Чарівник Смарагдового міста». І не дарма до роботи взято саме цю виставу, адже кожен з учасників студії теж шукає себе у цьому світі. Це були всі новини, які ми хотіли вам розповісти. Залишайтеся позитивними та креативними. І до нових зустрічей!